На вихідних з громадою Черкащини зустрівся Олег Тягнибок, лідер третьої за популярністю опозиційної сили «Свободи». Найперше віддав шану Тарасу Шевченку та Олексі Гірнику. Він спалив себе на Тарасовій горі, протестуючи проти русифікаційної політики совєтського режиму. Націоналісти затрималися в хаті сторожа, де колись відспівували поета. Тільки тут залишився шевченківський дух. Музей Кобзаря перетворили на гробницю, придворна архітекторша Януковича Лариса Скорик. Тільки граніт та мармур. Сюди свободівці не пішли. Над пам'яттю Тараса окупаційна влада познущалася свідомо. Тепер витягують жили в його краян. Він не дарма хотів тут жити і побудувати тут хатину. Хай вам Бог дасть сили і снаги і нам всім, всім українцям. Всім українцям, які хочуть бути господарями цієї землі і залишити цю землю своїм дітям і внукам, земля дуже прекрасна. Хай Бог дасть нам сили. Слава Україні! Після Канева, Корсунь, Шпола, Сміла, Золотоноша, Черкаси. Зали на 700 тисяч людей завжди переповнені. Йшли старі з ціпками, матері з дрібними дітьми. Головне питання до націоналіста – як зупинити владу українофобів. Студенти, підприємці, вчителі, чорнобильці, афганці не повинні торгуватися з окупаційною адміністрацією. Вимога має бути лише одна – відставка, переконаний Тягнибок. Але ж які вимоги ставлять до влади? Ви нам просто віддайте то, що нам належить, і більше нас нічого не цікавить. А тепер послухай, не дають і не дадуть. А я вам скажу, коли дадуть. А дадуть тоді, коли люди нарешті зрозуміють. Перед владою треба не просити, не благати. Треба вимагати. А політична вимога мала бути геть той уряд Азарова та Гібка, який такий закон написав. Розпустити Верховну Раду, яка ухвалила той закон, який написав такий уряд. Імпічмент президенту, який підписав цей податковий кодекс. Останній шанс для українців врятувати країну та змінити своє життя – парламентські вибори 2012-го. Націоналістів особлива надія на земляків Богдана Хмельницького і Тараса Шевченка, гайдамаків та холодноярців. Незважаючи на те, що цей козацький холодноярський дух тут на Черкащині знищували свідомо роками, змінювали склад населення, прививали страх, але генетично він зараз починає відроджуватися. Так, я зараз відчуваю, що Черкащина стає абсолютно іншою. Вона вже починає бути готовою сприймати не тільки патріотичні ідеї, але й ідеї націоналізму. Тут наш виборець. Тут виборець, який готовий сприймати наш світогляд, готовий не тільки проголосувати за свободу, але й боротися, щоб свобода відстояла свої голоси. Досвід холодноярців не пропадає даремно і нині. Парашутист Харківщини Володимир Калашніков очолював Чигиринську районну адміністрацію. Обклав місцевих підприємців даниною на 300 тисяч гривень. Спочатку згорів його автомобіль, потім помпезна дача. Врешті, далі від біди, Віктор Янукович звільнив ненависного людям керівника. Велика Україна – від Хмельниччини до Полтавщини, від Чернігівщини до Кіровоградщини – вже дуже швидко усіх здивує. Націоналісти сподіваються отримати не менше 10% голосів. Влада це розуміє, лютує, відмовляє в приміщеннях для зустрічей, ліпить ось таку гидоту на парканах. Фальсифікації – єдиний спосіб зберегти владу. Кадрова політика регіоналів – запорука їхнього краху, каже Тягнибок. Його розповідь про нового директора Львівського аеропорту, привезеного з Донецька, розвеселила людей. Виявляється, останнє місце праці нового директора Львівського аеропорту. Власник мережі пиріжкових в місті Донецьку. Це влада. Такими діями сама собі вже яму копає. І рано чи пізно вони навіть самі себе знищать отакими нахабними просто кадровими вирішеннями питання. Голова Черкаської обласної адміністрації Сергій Тулуб – один з таких спеціалістів. Свобода для нього ледве не особистий ворог, кажуть місцеві люди. Сергій Тулуб народився в Донецьку, колишній перший секретар Харківського міського КПСС. Двічі міністр вугільної промисловості, двічі міністр паливно-енергетичного комплексу. Попри це, його призначають керувати переважно аграрною Черкащиною. Поки проявив себе хіба у відкритті вертолітного майданчика для Януковича біля Канева. Вартість 96 мільйонів гривень. На виданні за бюджетні кошти книжці про Черкащину на 188 сторінках помістилося 504 фотографії Тулуба.
недавно пообіцяв газифікувати 262 села, створити 2000 нових робочих місць, відкрити 545 магазинів. Ці грандіозні плани – локшина на вуха черкащанам, каже новопризначений керівник обласного штабу «Свободи» Сергій Рудик. Слово донецького «Смотрящева» часто розходиться з ділом. Наприклад, пообіцяв видати книжку про світлицю Тараса Шевченка в Каневі. Навіть передмову написав. Передмова. Усміхнений в окуляри, такі, як я, тільки з волоссями на голові. Сергій Борисович Тулуб. Але знаєте, в чому дрібниця? Грошей не дали. Передмову дали. Розказали, які вони хороші, а грошей не дали. Справи, в яких намісник Януковича справді віртуоз, кримінального характеру. На останніх місцевих виборах націоналістів украли понад 3% голосів. В Черкасах ніби познущалися, намалювали 2,97, доведено адміністративним судом. Тепер захисту голосів, уваги та ресурсів не менше, ніж агітації, каже Сергій Рудик. Для нас важливий кожен голос. Для того, щоб цей голос відстояти, ми повинні бути представлені в кожному селі. Це реально. Після зустрічі люди довго не відпускали нового голову штабу. Обмінювалися контактами, пропонували допомогу. Особлива увага до мажоритарних округів. Свободівці пропонують опозиції об'єднати зусилля. Якщо одного сильного претендента виставить БЮТ, одного сильного претендента виставить Фронт змін і двох сильних претендентів виставить Свобода, у нас є шанс спільними зусиллями перемогти владу в фальсифікованих виборах. Але не тільки про вибори, думає Сергій Рудик. За рік хоче вичистити область від усіх монументів Леніна. Інакше окупанти далі пануватимуть над душами людей. Їхніх батьків та дідів убивали голодомором, гнали в колгоспне рабство, все глиною замість гвинтівки кидали на німецькі окопи. Як знести комуністичних ідолів, Рудик знає краще інших. Сергій Рудик, колишній заступник Київського міського голови. З його ініціативи в столиці знесли пам'ятники виконавцям Голодомору – Станіславу Косіору, Власу Чубарю та Григорію Петровському. Перейменували вулицю Комінтерна на Симона Петлюри. Виключили з національного реєстру понад 2000 пам'ятників Владимиру Леніну. Тепер за їхні знесення – максимум 15 діб арешту, а не кримінальна справа, як раніше.